Ми продовжуємо наш інформаційний вечір. Нагадую, у першій частині нашого ефіру говоримо про економіку Хмельниччини. Чи змінилася вона у режимі карантину? Про це розповість гість нашої студії. Це перший заступник голови Хмельницької обласної державної адміністрації Роман Примуш. Вітаю вас. Вітаю. У нашій студії. Власне, чи щось змінилося за час карантину в економіці нашої Хмельниччини? Ну, безперечно, сьогодні дуже багато галузей і дуже багато сфер економіки, вони фактично заморожені. Є сфери, які напряму заборонені урядом, тобто є сфери обслуговування, сфери торгівлі, в окремих випадках в більшості роздрібної, це сфери стоматологічних послуг, це сфери безпосереднього обслуговування населення перукарськими, салонами краси і так далі. Ці сфери просто зупинені. Але, звичайно, вся ситуація з карантином, вона відображається також і на інших сферах економіки, які хоча і працюють, і не заборонені законодавством, але фізично цю діяльність вони не можуть здійснювати. Це, зокрема, туризм, до прикладу. Так? У нас заборонені міжнародні поїздки, заборонені перевезення внутрішньообласні, внутрішньої України. Також є сфери, які працюють, промисловість, зокрема, але яка через падіння споживацького попиту, вони призупиняють фактично виробництво своє або зменшують обсяги виробництва. Звичайно, тобто карантинні заходи, вони, звичайно, негативно відображаються, але ми маємо розуміти, що це вимушений крок, який ми повинні пройти, але зважаючи на те, що ми яку ситуацію ми маємо сьогодні по всьому світу і в Україні, зокрема. Ви вже говорили про те, що наша промисловість несе втрати. Які це втрати і які підприємства найбільше страждають в результаті введення цих обмежень? Ну, дуже складно зараз, знаєте, порахувати точні втрати. От, наприклад, якщо ми по макропоказникам, які є в Україні ВВП в результаті карантинних заходів, ну, тобто, якщо ми розуміємо, що ми в карантині, з карантину виходимо в травні, наприклад, да, ми маємо 3,9% падіння ВВП. Прямих втрат, наприклад, обласного бюджету ми вже маємо близько 100 мільйонів. Це прямих втрат, тобто недоотриманих податків. Але й будучи й непрямі втрати, тобто особи, які, наприклад, сьогодні отримують меншу заробітну плату, менше сплачують податку на прибуток, відповідно, ми ці непрямі втрати, їх дуже складно порахувати. Тобто дуже і внаслідок цього і оцінити той реальний вплив дуже карантину досить також складно. Так само сама ситуація стосується і промисловості. Тобто, да, дійсно, ми маємо зараз період, коли більшість промислових підприємств, які зазнали спаду, вони просто відправили своїх працівників в чергову відпустку. Тобто, в принципі, якщо брати загальний річний цикл роботи підприємства, це, можливо, і невелике буде падіння в межах там 10-20% в цілому за рік. Але якщо буде продовжені карантинні заходи і споживацький попит не буде активізований, звичайно, тоді ми будемо мати глибше падіння по промисловості. Наразі експерти говорять про те, що малий бізнес, та деякий уже в умовах карантину, тобто карантин іще не завершився, але він вже загинув. Та деякі підприємства просто закриваються в результаті того, ну, що не мають ринків збуту, не мають можливості працювати, якщо говорити про сферу харчової промисловості, угу, та громадського харчування саме. Насправді, чи вдасться, на вашу думку, їм відновитися після завершення карантину? Я думаю, що ну, в будь-якому випадку, рано чи пізно, безперечно, економічне відновлення, воно відбудеться. Відбудеться повноцінне. Я думаю, ну, це в цьому сумнівів немає. Якщо ми проаналізуємо усі кризові явища і світові, і, зокрема, які відображались на економіці країни, завжди економіка відроджувалася до мінімум до того рівня, як до кризового. Але, звичайно, все буде залежати від того, коли все ж таки будуть повноцінно працювати економіка, коли запрацюють, наприклад, ресторани, заклади громадського харчування, коли запрацюють повноцінно заклади обслуговування населення. Тобто урядом напрацьовані кроки
виходу з карантину. Ми давали свої пропозиції. Зараз сьогодні вже розглядається питання урядом про прийняття постанови щодо відкриття ринків з певними такими вимогами, які ставляться. Але я скажу, все буде залежати, дуже багато залежить від рівня захворюваності і від того, як ми швидко вийдемо з карантинних цих обмежень. Тому що сьогодні ніхто не може спрогнозувати, як точно буде розвиватися захворюваність. Розумієте? А від цього дуже багато залежить. Ми не можемо допустити, наприклад, відкриття всіх сфер економіки в умовах, якщо захворюваність буде зростати. Тому що ми наражаємо небезпеку там усіх людей, да, які будуть задіяні в процесі цьому економічному. Тут дуже виважені мають бути кроки, вони крок за кроком, сферу за сферу ми маємо дійсно запускати в роботу, але дуже-дуже чітким контролем ситуації в країні і в економіці, і в охороні здоров'я. Держава буде допомагати підприємствам відроджуватися, будемо говорити відверто? Ну, держава насправді вже робить багато чого для того, щоб допомогти підприємцям. Це, ви знаєте, були прийняті законодавство щодо звільнення від сплати майнових податків. Це звільнення від сплати єдиного соціального внеску фізичним особам підприємцям. Та надання можливості органам місцевого самоврядування приймати зниження ставки єдиного податку або взагалі скасування єдиного податку. Це також розширення програми кредитування 5-7-9, яку уряд зараз буде поширювати на широкий спектр, ширший спектр економіки, ніж це раніше розраховувалося. Власне, вже прийняті рішення про можливість отримання компенсації з центрів зайнятості у випадку, якщо працівники зменшується кількість їх робочого дня, вони не працюють неповний робочий день, вони мають можливість отримання спеціальної компенсації. Тому держава напрацьовує багато сьогодні механізмів, щоб підтримати бізнес. Ми на рівні області також, у нас є, наприклад, фонд підтримки підприємництва, який працює, який надає кредити, і ми сьогодні навіть розглянули питання по відсроченню виплат по всім кредитам і списання штрафних санкцій за період карантину суб'єктам, які там не можуть сплачувати вчасно. Стосовно взагалі підтримки держави області та саме нашої, тому що бюджет Хмельниччини напряму залежить від бюджету державного. Державний бюджет не гумовий, дуже сильно позрізали видатки та на окремі галузі. І наскільки мені відомо, 2 мільярди гривень та вже витратили на боротьбу з ковід. Тобто ми розуміємо, що у бюджеті вже є якась дірка. Так. Чи розраховує наша Хмельниччина, наша область на те, що держава чимось допоможе? Ну, безперечно, усі ці програми, про які я сказав, вони безперечно будуть діяти і на території Хмельницької області. Тобто усі ці заходи і програми підтримки бізнесу по кредитуванню і можливість компенсації центром зайнятості працівникам, які в тривалий час не можуть працювати повний робочий день. Всі ці механізми вже діють, з ними можна скористуватися. Сьогодні багато залежить від органів місцевого самоврядування, які будуть приймати рішення про звільнення чи зменшення розміру єдиного податку, тому що це також один з можливих таких заходів, який допоможе бізнесу швидше вийти з таких кризових явищ. Власне, не всі та експерти говорять про те, що криза – це кінець і падіння економіки. Деякі з експертів навпаки твердять, що це не зупинка, власне, криза, а навпаки новий етап розвитку. Наразі маємо багато українських підприємств, які в умовах карантину перепрофілювалися та й почали робити щось геть інше, аніж робили до того. Чи маємо такі підприємства на Хмельниччині, які зорієнтувалися в нових умовах? Ну так, завжди ви знаєте, що будь-яка загроза, це з одного боку є, з іншого боку є можливістю, і в нас дійсно багато підприємств цією можливістю користується. Ну, є такі, які перепрофілювалися і почали виготовляти продукцію, яка сьогодні користується великим попитом. Да? Це засоби, наприклад, індивідуального захисту, засоби дезінфекції. У нас є багато підприємств на території області, які їх виготовляють, і ми у них закуповуємо цю продукцію. Є також підприємства, які, наприклад, почали виготовляти
захисні щитки для медичних працівників, для працівників сфери обслуговування, зокрема в супермаркетах, якщо ви бачили, люди в захисних щитках, багато з них виготовлені саме на території нашої області. Є підприємство у нас в Шепетівському районі, яке, наприклад, виготовляє рамки для дезінфекції для закладів охорони здоров'я. Тобто вони вчасно зорієнтувалися і комплекс повний виготовляють. Насос спеціальний, рамка, де медичний працівник в костюмі заходить, повністю його обробляється костюм дезінфектором, він далі може працювати з хворим, виходить, проводить дезінфекцію також. Тобто є бізнес, який отут перелаштувався дуже швидко і почав працювати. Є частина бізнесу, які, більша частина, які почали працювати віддалено. Тобто я вам скажу, що навіть і органи влади почали працювати віддалено, що для органів влади дуже непросто, я вам скажу, тому що є певні такі, знаєте, бюрократичні штами. Але ми сьогодні дійсно велику кількість людей по структурним підрозділам, по окремим до 50%, вони працюють віддалено і, застосовуючи сучасні механізми контролю виконання завдань, працюють онлайн. І те саме робить і бізнес сьогодні. Де це можливо, бізнес сьогодні також працює віддалено, працює онлайн, проводять онлайн-зустрічі, онлайн-наради. Сьогодні сфера освіти переходить також в онлайн. Звичайно, десь в якійсь мірі невелику компенсацію змогли отримати заклади громадського харчування, які почали доставляти продукцію. Ми не можемо говорити, звичайно, що там повноцінно вони свою діяльність таким чином забезпечили, але якийсь невеликий відсоток вони все ж таки можуть компенсувати за рахунок цієї доставки. Власне, наш новатор, він взагалі пішов далі і почали виготовляти апарати штучної вентиляції легень. Чи ну, це перспективно взагалі для них? Тобто вони ще ліцензію, наскільки мені відомо, не отримали, вони на неї чекають. Чи буде замовлення? Дивіться, що стосується виробництва ШВЛ новатором, то в нас насправді ситуація там така, що вони лише зараз розробляють документацію на ці апарати. Тобто це досить тривалий період часу, коли вони дійдуть до етапу випуску повноцінного цього апарату. Я вам скажу, що ми зараз велику роботу проводимо про забезпечення апаратами ШВЛ в області. Ми очікуємо зараз до 30 їх от найближчими днями, вже там є питання з розмитненням, але ми вже на завершальному етапі дотримаємо до 30 їх вже забезпечимо. Ну, я вам скажу, що реальної великої такої потреби на даному етапі її немає. У нас зараз з усіх там 39 апаратів ШВЛ, які задіяні в роботі, от, наприклад, в протидії COVID, у нас лише один реально задіяний, де от людина знаходиться. Всі інші хворі, вони там лікуються амбулаторно. Тобто наше завдання якраз не допустити, щоб люди потрапляли на ШВЛ. От це те, що ми робимо, що спрямуємо зусилля. Через те, звичайно, якщо новатор буде випускати такі апарати, це, звичайно, буде плюсом. Тому що насправді не так багато в Україні підприємств, які готові випускати медичне обладнання такого рівня. І якщо це буде апарати високого класу, я впевнений, вони будуть користуватися попитом не лише за умови коронавірусу, але й в інших нормальних життєвих умовах, тому що ці апарати, які потребують багато лікарських закладів медицини в області в Україні. Стосовно от роботи в інтернеті, угу. Та ви вже зачіпали цю тему. Наразі дуже активізувалися продажа, купівля через мережу. От наше місто Хмельницький, Великодній ярмарок вперше провели в режимі онлайн. Чи область не планує робити от якісь такі схожі речі та для виробників Хмельниччини, аби вони не втрачали, а мали змогу заробляти? Ми тут працюємо зараз трошки в іншому контексті. Ми працюємо зараз над напрацюванням експортного каталогу області нашої, онлайн-каталогу, який буде доступний для зовнішніх користувачів, для потенційних контрагентів за межами країни. Що стосується внутрішньої інтернет-торгівлі, то ну, ви знаєте, що взагалі інтернет-торгівля останнім часом набирала обертів і без тих умов, які ми сьогодні знаходимося. Просто карантинні заходи, вони простимулювали додатково ті сфери, які і так вже переходили в онлайн. Тому, безперечно, це дуже актуальна
напрямок розвитку багатьох сфер бізнесу. Я думаю, що він буде продовжуватись і надалі, і карантинні заходи лише цьому посприяють. Я ж кажу, ми ж свого боку зараз більше спрямовані те, щоб підтримати наших таких виробників і великих підприємств, тому що в них є реальна загроза, і вони одні з ключових таких елементів функціонування нашої економіки, окрім от малого середнього підприємництва, які все ж таки, якщо не працював в онлайні, зараз не так швидко переходить в цю сферу. Власне, якщо ми говоримо про можливості, та не можу не запитати, чи є у нашій економіці Хмельниччини та вільні ніші, які можуть зайняти ті, хто іще з бізнесом не мав справи, але от вирішив, що може. Я думаю, що після відновлення і нормального функціонування економіки ми будемо продовжувати далі в сфері, наприклад, будівництва працювати. Тобто це насправді ніша, яка буде в нас працювати, тому що ми реалізуємо багато проєктів будівельних, і ми сьогодні бачимо реальну потребу в підприємствах, які можуть на нормальному рівні виконувати ці роботи. Насправді їх не так і багато. Це вагома така ніша. Ми сьогодні маємо дуже великі резерви по проведенню енергомодернізації всій області. Це також потребує залучення як і підприємств, які виготовляють продукцію для термодернізації, так і підприємств, які будуть проводити самі роботи. Тобто в нас в цьому напрямку ми маємо проблему як з кадровим потенціалом, так і з реальними підприємствами. Безперечно, дуже буде цікавим напрямком, я думаю, який буде зараз розвиватися, це регіональний туризм. На фоні того, що весь міжнародний туризм зупинився, за умов відновлення часткового, навіть карантинних заходів, все одно люди захочуть десь відпочивати. І оцей елемент регіонального туризму може використаний бути малим, середнім бізнесом зараз дуже якісно. Тому що потенціал буде цього ринку, він нікуди не зникне, він трошечки зменшиться. Це якраз робота для тих, хто має туристичні об'єкти, навколо яких можна будувати свій малий бізнес. Власне, ви вже згадали про туризм, та уряд оцінює втрати туристичної галузі України від коронавірусу 1,5 мільярда доларів. Угу. Власне, ми маємо Кам'янець-Подільський, це туристичне місто, яке, в принципі, по суті, завжди жило за рахунок туризму. Ми маємо Меджибіж, він ще не настільки розвинений, так, але все ж таки кроки вони робили і роблять до сьогодні, такі серйозні для того, аби догнати Кам'янець і, можливо, обігнати, хто знає, так, в майбутньому, правда? Наскільки вони втратять? Чи підраховували? І чим їм можете допомогти? Тому що вони дійсно в безвихідній ситуації. Насправді, це дуже умовні цифри. Знаєте, повірте, що облік туристопотоку в країні дуже складно здійснювати. За оцінками, це близько 46 мільйонів туристів в країні. Наприклад, по Кам'янцю-Подільському це в нас, якщо брати, там близько 500 тисяч. Це офіційні цифри. Розумієте, ми ще маємо і неофіційні туристи, які ми їх не бачимо. Але однозначно, що туристичний сезон, початок туристичного сезону ми можемо вважати проваленим, це відверто ми маємо говорити про це. Але знову ж таки, ще раз наголошую на тому, що зараз для таких місць, як Меджибіж, Кам'янець-Подільський, як Дністер, це є можливість туриста, який завжди влітку їде за межі області, за рахунок нього провести цю компенсацію. Ми створили відділ якраз окремий, який займається роботою саме розвитку туризму, підтримки туризму. Ми зараз напрацьовуємо такий онлайн-каталог і можливості туристичній області для того, щоб популяризувати серед населення як області, так і за межами області туристичного потенціалу нашого, для того, щоб дійсно туристи могли відвідувати не лише інші країни і інші регіони, але й ознайомилися з туристичним потенціалом області. Але насправді тут потрібно велику роботу провести. У нас є, на жаль, мало інфраструктури туристичної, яка може забезпечити повноцінний відпочинок туриста і задовільнити високі вимоги часто туристів.
Власне, от стосовно цін, та, тому що ми розуміємо, що найімовірніше, що наші хмельничани влітку поїдуть відпочивати до Дністра. Та, ну, так. Зважаючи на те, що кордони закриті і невідомо, коли вони будуть відкриті. Чи маєте можливість якимось чином впливати? Я розумію, що регуляція цін – це не ваші повноваження, але все ж таки, можливо, ведете якісь перемовини з підприємцями, котрі займаються, тримають там свої готелі, бази відпочинку, аби якось втримати ціни. Тому що, ну, з початком карантину маска коштувала там 65 копійок, в такі найпіковіші часи, та десь посередині вона була 32 гривні, 24, зараз 12. Щоб не було те саме і з туризмом у нас. Ну, знаєте, тут треба розмежовувати, коли є така крайня необхідність, бо вважаю, що все ж таки, коли ми мали ситуацію з масками, це таки була крайня необхідність, коли всі абсолютно купували маски, коли це потрібно було, і може, і коли і не дуже. От. Але з іншого боку, ми маємо туризм, це вже така, знаєте, додатковий, так мовити, сервіс. Да? І можна їхати, можна не їхати. Можна не їхати, да. Тому я думаю, що все ж таки тут ринок сам відрегулює ціну. Наше основне завдання – це створити велику кількість, ми не можемо створити, але щоб створити умови для бізнесу, розвитку бізнесу, в тому числі навколо Дністра. Щоб чим більше там буде підприємців, які будуть надавати такі послуги, відразу ринок всю ціну відрегулює. Звичайно, якщо це буде 2-3 готелі, то це може спровокувати зростання ціни. Але на сьогодні там є достатньо і приватних садиб, і невеличких комплексів для проживання. Я думаю, що тут проблем особливих таких не буде. Основне, що ми маємо робити, що ми зараз робимо, це ми запланували наприкінці минулого року будівництво дороги до Дністра під'їзної в частині під'їзду до Бакоти. Ми її плануємо в цьому році завершити, тому що це важливий інфраструктурний проект для того, щоб люди могли з комфортом дістатися до місць відпочинку, і, безперечно, це забезпечення інфраструктури в місцях відпочинку. Сьогодні пропрацьовуються і зелені маршрути, які будуть, наприклад, якщо ми говоримо про Бакоту, Стару Ушицю, в цій частині пропрацьовуються і можливі веломаршрути. Тобто є велика кількість проєктів, які потрібно реалізувати для того, щоб дійсно створити сучасну там туристичну інфраструктуру. Але карантин, ці заходи, які введені, це якраз і є та можливість, яку ми повинні зараз використати і той потенціал туристичний реалізувати. Власне, стосовно будівельної галузі, це іще одна галузь в Україні, яка також дуже сильно страждає, тому що будинки будуються, їх немає кому продавати, тому що немає за що купувати. Та, будемо говорити відверто. І, власне, експерти говорять про те, що якщо компанії потужні, вони витримають це все, то все ж таки маленькі, ті, які працюють за співфінансування та з інвесторами, то у них, стверджують експерти, що в них уже на сьогоднішній день немає коштів добудувати ті будинки, і в результаті будемо мати суцільний будівельний скандал в Україні. Як із цього питання, з цієї ситуації? Дивіться, що стосується будівельних компаній, то насправді ми ще до карантину спостерігали вже таке призупинення в сфері будівництва. Тобто ринок десь мав період насичення, він наситився, і ми дійсно спостерігали от вже це такі тенденції до спаду. Звичайно, карантинні заходи, вони пришвидшили цей спад, і вони дійсно багатьом компаніям створили значні труднощі. Держава, розуміючи те, що будівельна галузь є одною з таких провідних галузей, яка тягне багато сфер економіки, не зупинила реалізацію всіх проєктів великого будівництва. Тобто всі кошти, які були спрямовані на проєкти великого будівництва, це дороги, школи, садочки, стадіони, всі вони продовжують реалізовуватися, незважаючи на ті труднощі, які є в бюджеті. Ми розуміємо, що кошти в будівельну галузь повинні входити, тому що щоб вона не зупинилась. І це є та можливість якраз для підприємств долучатися через державне замовлення до таких будівельних проєктів. У нас багато будівельних компаній в області великих потужних, які реалізовують проєкти державного замовлення. На сьогоднішній день я вважаю, що це один з напрямків, за рахунок якого будівельна галузь може втриматися, тому що відверто скажу, що будівництво багатоквартирних будинків дійсно зараз перебуває в такому складному становищі через низьку купівельну спроможність.
Ви, до речі, вже згадували та на початку ефіру з приводу того, що президент підписав закон та про відкриття ринків, а воно на часі, тобто незабаром десь має то все відбуватися на цих вихідних, наскільки мені відомо, ні? Дивіться, сьогодні має бути з цього приводу засідання уряду. І на цьому засіданні, власне, має бути прийняті умови, за яких ринки будуть працювати і які це будуть ринки. У нас є просто ринки, є ж продовольчі ринки, є непродовольчі, є змішані ринки. На жаль, продовольчі, якщо ми візьмемо продовольчих, наприклад, ринків, у нас їх всього 4 в області, це чисто продовольчі ринки. Тому все буде залежати від того, що буде прийнято урядом. Безперечно, від того, відразу після прийняття рішення уряду, ми проведемо засідання своєї обласної комісії ТЕБ-ТНС, де оцінимо те, що було прийнято, накладемо на ситуацію, яку ми маємо сьогодні в області. Чи зможуть ринки, наприклад, виконати ті вимоги, які головний санітарний лікар сьогодні ставить до роботи таких ринків. Тому що, насправді, вимоги жорсткі. Які це вимоги? Ну, до прикладу, що між продавцями має бути відстань не менше 3 метрів. Між покупцем і продавцем повинен бути бар'єр у вигляді скла або плівки. На 1 квадратний метр ринку має бути не більше, на 10 квадратних метрів ринку має бути не більше 1 покупця. Повинні проводитись що 3 години дезобробка усієї території ринку. Ну і ще є там ряд заходів, вже таких не буду деталізовувати, там і стосується забезпечення водопостачання, водовідведенням і так далі, тобто всіх умов функціонування ринків. Не кожен ринок сьогодні в області зможе це виконати, абсолютно не кожен. Тому наше завдання сьогодні допомогти тим ринкам, які десь будуть знаходитися на межі оцих вимог, допомогти їх все ж таки їх виконати в повному обсязі. Держпродспоживслужба вже отримала таке завдання щодо проведення аналізу по всій території області, щоб ми на завтра вже розуміли, які ринки ми можемо відкривати, які можуть працювати, дотримуватись цих вимог, яким потрібен певний час, щоб цих привести до цих вимог, а які взагалі не зможуть працювати в цих умовах. Тобто зараз ця робота проводиться, тому що ми розуміємо, що запустити ринки ми маємо, бо насправді малий середній бізнес. Дуже, особливо малий, дуже залежний від функціонування ринків, особливо якщо це єдине джерело їхнього надходження бюджету, да, сімейного. Тому ми розуміємо абсолютно важливість цього процесу, але з іншого боку ми не повинні забувати, що ми все ж таки знаходимося в карантині. Ми все ж таки маємо щодня близько 400-500 захворювань підтверджених, ми маємо смертельні захворювання, ми це маємо також враховувати. І от не можу не запитати у вас, хоча розумію, що це не ваша компетенція, але все ж таки, а хто має контролювати на ринках от виконання оцих от вимог? Тому що, ну, ми ж розуміємо, що біля кожного продавця і біля кожного покупця там правоохоронця не поставиш. А зважаючи на те, що відбувається у деяких наших супермаркетах, я не буду говорити за всі, тому що є ті, які дуже чітко і гарно дотримуються, але у деяких я от в такий зайшла і вийшла, коли ну там просто маса людей, купа, та ніхто дистанції не дотримується. Ну і продавці просто не роблять зауваження, їм так нормально, в принципі. Ну насправді ми дійсно мали такі випадки по порушенням. У нас щодня фіксується близько 10-15 порушень в сфері торгівлі, от навіть в тих супермаркетах, які є. Складаються відповідні адмінпротоколи. І це функція власне контролю, це Держпродспоживслужба. Спільно з Національною поліцією. Це ми в такі сформовані групи по кожній області, вони працюють. Але що і за це несе відповідальність адміністрація того закладу. Тобто в даному випадку, якщо ми говоримо про ринки, буде нести відповідальність адміністрація ринку, яка має забезпечити виконання цих вимог. Тобто ми до адміністрації звертаємося, що дивіться, оце вимоги, ви їх зможете забезпечити виконання, гарантуєте, що вони гарантують, прописують графік, як це має відбуватися, ринок запускається. І, відповідно, встановлюється на постійній основі контроль Держпродспоживслужби Національної поліції, які перевіряють. Є порушення, є попередження ринку. Є ще одне порушення, ринок буде закритий і він просто не буде функціонувати. Тобто все на добросовісність. Ну, звичайно, власник. Ти того власника, який, ми ж не будемо за кожним продавцем слідкувати, на те є власник, який уклав договір з продавцем на ринку, так? Цей продавець чи той суб'єкт господарювання, він повинен виконувати також ці вимоги, вони для нього також обов'язкові є. І от знову ж таки з приводу
завершення карантину, та уряд вже прописав, всі запитуються завжди, коли вже завершиться, трошечки більш детально, як ми маємо виходити, як наш бізнес має починати працювати, з чого будемо починати? Ну, в першу чергу, я би, знаєте, тут оприлюднювати до того, як уряд офіційно це не затвердить, воно справа така, знаєте, ну, прогнозів лише. Але ті напрацювання, які ми, наприклад, зробили в адміністрації і які ми спрямували в уряд, я можу озвучити, це те наше бачення, як би потрібно було виходити з карантину. Це дійсно ми прописували про можливість в першу чергу обмеженого відновлення роботи ринків. Друге, це можливість роботи магазинів непродовольчих товарів. Тобто магазинів, які реалізують будівельні матеріали, сантехніку, там і до там одяг, там і до того, в принципі, таких натовпів скупчень людей масово не було. Тобто там чітко можна поставити контроль у вигляді кількості людей на квадратний метр, дотримання дистанції. Тут таких особливих проблем немає. Лише вже обслуговування населення, от саме безпосередньо перукарні, салони краси, отут найбільша складна тематика, і їх, звичайно, виводити з карантину, ми вважаємо, потрібно разом з закладами харчування вже в останню чергу, тому що там є безпосередній контакт. І якщо ми подивимося взагалі от відстеження тих хворих, які ми сьогодні маємо, ми вже приблизно маємо картину, як передається вірус от в наших умовах. Да, ми це чули як в інших країнах, але в наших умовах ми бачимо, що контакт більше 15 хвилин менше 1 метра – це дуже великий відсоток зараження. І тому, якщо ми беремо там перукарні, салони краси, це постійний контакт, ну, мінімум 15 хвилин, менше метра. Це дуже висока вірогідність зараження. Те саме стосується і закладів харчування, хоча там в меншій мірі, але також це є ризик. Тому оці сфери, вони будуть працювати, ну, на нашу таку пропозицію. Ми вносили пропозицію, щоб вони їх запускали в останню чергу, тому що для зменшення ризиків. А взагалі в нас багато сфер економіки, вони працюють. Тобто, якщо ми візьмемо, наприклад, у нас повноцінно працює сільське господарство, промисловість в частині переробки харчової, вона працює і в досить нормальних умовах. Тобто, там таких спадів немає. Десь ми можемо говорити, що не все так погано. 100%. І я хочу от наостанок задати питання стосовно соціально відповідального бізнесу, тому що, ну, як ми побачили, там в Україні таки є. Я не скажу, що багато, хотілося б більше, та, але все ж таки маємо. На Хмельниччині маємо такі підприємства, підприємці. Безперечно, у нас є велика кількість підприємств і підприємців, які зверталися з різною допомогою. Хтось допомагав безкоштовно передати засоби захисту, хтось в великій кількості. Ну, до прикладу, якщо так, щоб назвати декілька підприємств, до прикладу, це, ну, звичайно, в першу чергу, найбільшу допомогу це компанія «Епіцентр» надала. Насправді, це велика підтримка була інфекційної лікарні, це велика підтримка і лікарень районних засобами захисту, засобами дезінфекції. Це компанія аграрна «Астарта», яка передала також ШВЛ-апарати, досить висококласні. Це і компанія «Автострада», українсько-німецьке підприємство будівельне, яке передало також велику кількість засобів захисту, засобів дезінфекції. Це і підприємство в нас 2К, яке виробляє засоби дезінфекції, Grand Import, так зване підприємство, яке також нам велику допомогу надало в питаннях дезінфекції. Це є і підприємство, наприклад, у нас ресторація «Куркуль», яка нам допомагає безкоштовно харчувати наших медиків. Тобто це, знаєте, були просто звернення від невеликих підприємців, які казали, в мене там є АЗС, там я не мережа, я там одна АЗС, але я готовий там, наприклад, на термінові якісь питання 150 там літрів на тиждень давати, наприклад, на екстрену медичну допомогу. Чи там, тобто, було дуже багато звернень. Повірте, от на фоні оцих всіх подій насправді дуже багато реально соціально відповідального бізнесу, які просто зверталися і пропонували свою допомогу. Тобто, попри кризу економічну, кризи людяності в нас немає. Слава Богу, да, да. Ми їм дуже вдячні, тому що це насправді, ну, ви ж розумієте, тобто, коли в цих умовах, коли 20-25 років медична сфера взагалі не забезпечилась, ніхто не готувався до такого масштабного надзвичайної ситуації. Звичайно, ця підтримка, вона дуже важлива.
Ну і будемо сподіватися, та, що зрештою карантин завершиться і все у нас буде добре. Та от... я вам дякую за те, що ви завітали до нас сьогодні на ефір. Я хочу нагадати нашим телеглядачам, що спілкувалися із першим заступником голови Хмельницької обласної державної адміністрації Романом Примушем. Ще раз дякую. Ми повернемося буквально за кілька хвилин і будемо говорити про ритуальні нововведення.